Зупиніться. Спокій. Я часто запитую себе, яка ж то сильна, здорова доза спокою могла б уплинути на наше життя у світі, яким рухають нещадні дедлайни, постійні оцінки, термінові запити, довгі черги на парковках, безперервні нагадування, безжальні поштові скриньки та години, проведені в супермаркетах. До того ж, різдвяна пора зазвичай підсилює цю плотанину, змушуючи нас координувати зустрічі, вечірки, поїздки, фінанси та сім'ю. Як би виглядало наше життя, якби ми впустили в глиб нього спокій? Я кажу не про години заняття йогою двічі на тиждень, чи щоденні 30 хвилин у спортзалі, та навіть не про післяобідню прогулянку навколо будинку, щоб розігнати кров або відпочити від домашнього шуму. Зрозумійте мене правильно. Все це чудові, тимчасові заходи для збереження умовного спокою та навіть розсудливості. Але вони швидкоплинні та швидко змінюються життєвим хаосом і терміновістю. Христос закликає нас копнути глибше фізичного світу. Він нас закликає впустити спокій у щоденний стан нашого розуму, серця, душі й духу. Спокій як стан розуму не залежить від нашого фізичного оточення та не продиктований нашими поточними обставинами. Спокій як стан серця є безумовним, зберігаючись навіть тоді, коли життя навколо здається метушливим і напруженим. Спокій як стан душі виходить за рамки того, що ми дізнаємося з повчань і часу вивчення в Біблії. Протягом усього дня він нагадує нам, що ми дуже улюблені та надійно спасенні. Спокій як стан духу нагадує нам, що навіть коли вас виводять з себе діти, чи коли нічого не клеїться на роботі, Христос хоче, аби ваше серце залишалося в мирі, в спокої, в безтурботності, в тиші, в ньому. Як же нам досягти спокою як усвідомленого стану, а не скороминущої емоції? Зупиніться. Гамуйтеся та знайте, що Бог я. Псалом 46:11. Клайв Льюіс у книзі «Просто християнство» зазначає: Бог не може дати нам щастя і мир без нього самого, бо без нього щастя і миру просто немає. Знаходячи Бога протягом кожного дня, ми знаходимо спокій. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Йоанна 14:27. Цієї різдвяної пори почнімо жити в спокої, як у невід'ємній частині нашого повсякденного життя, а не в глибокому ухилянні від світу.